Заключний фінальний третій етап Дніпровської студентської ліги дзюдо зібрав представників 10 вишів Дніпра. Усього 87 учасників, серед яких плеяда вже відомих спортсменів, чемпіонів Європи та майстрів спорту. Тут достатньо представительний етап, состав. В частності, тут присутствує чемпіон Європи серед кадетів Нікіта Матлашевський, ставший зовсім недавно чемпіоном України серед юніорів. Тут присутствує Надар Мачутадзе, который входит в сборную Украины. Здесь присутствует Данил Довбыш, то есть здесь Радченко. Здесь целая как бы плеяда ребят, которые сейчас являются сборниками Украины. Останнім часом дзюдоїсти Дніпропетровщини гідно захищають честь нашого регіону на міжнародних і всеукраїнських турнірах. Вони постійно стають чемпіонами і призерами змагань як серед кадетів і дорослих, так і серед ветеранів. Такі успіхи насамперед – заслуга Федерації дзюдо Дніпропетровської області. А популяризація цього виду спорту – и є метою студентской лиги дзюдо. И вот эти соревнования студенческой лиги, они задуманы с той целью, чтобы студенческая молодежь, которая, может быть, не так активно занимается спортом, привлечь их, и то количество участников, которое растет из года в год, и количество вузов, которые в этом участвуют, говорит о том, что мы на правильном пути, и эти соревнования популярный среди студентов. Руководитель Федерации дзюдо Днепропетровской области Михаил Анатольевич Кошляк, он поставил правильно работу, совместно с тренерами организовал правильное, как на мою точку зрения, развитие этого вида спорта. И все больше и больше маленьких деток приходят, привлекаются в эту секцию, больше тренируются и больше достигают спортивных результатов. Запеклі сутички тривали на татамі місцевої «Здюшор номер 6». Жінки і чоловіки виборювали медалі у 7 різних вагових категоріях. За підсумками усіх трьох етапів змагань в командному заліку перемогла команда Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту, в активі якої 13 медалей. Представники Національного гірничого університету на другому місці – 11 медалей. І на третій позиції – студенти Університету митної справи і фінансів – 8 здобутих нагород. В особистому заліку чемпіонками у жінок стали Анна Танцюра, Владимира Ківеня, Алла Радченко, Олена Трус, Катерина Скора, Дарина Озерна і Ольга Хаусі. А у чоловіків на вищу сходинку п'єдесталу піднялися Іван Компаніченко, Данило Воротиляк, Артем Плієв, Олександр Кошляк, Данило Довбиш, Ферузбек Розметов та Федор Панько. Уже третій рік ми приймаємо участь, постійно перше-второе місце ми в призах. Наша академія дуже сильна академія. Це вже моя життя. Как бы уже очень давно занимаюсь, поэтому уже как-то бросить не вижу смысла. Это очень хороший вид спорта. Набираю форму, потому что я после травмы только начала тренироваться нормально. К чемпионату Украины, думаю, подготовимся. На этих соревнованиях, да, мы два этапа выигрывали до этого, два года подряд. Сейчас вроде идем на втором месте. Эти соревнования, подготовка к более важным стартам, которые важны для меня. Там попробовать что-нибудь новое. Прочувствовать атмосферу соревнований, именно вот это. Но есть сильные ребята, там мастера спорта, члены сборной команды Украины. Интересно всегда побороться с такими. Тепер збірна команда Дніпропетровської області з дзюдо у квітні візьме участь на 13-й всеукраїнській студентській універсіаді, яка у свою чергу для спортсменів стане відбором до Всесвітньої універсіади. В'ячеслав Куліш, Кирило Новіков, новини 51-го.